тупо кисель. Дивіться. Тупо кисель. А ну, друзяки, зацініть. Подивіться. Це просто краса. Опачки! Ти що? Ну що ж, сьогодні, мабуть, ми будемо рибалити з вами в дуже комфортних умовинах. Єдине, що неприємно, що я вже побачив, так це те, що нема води. Вода взагалі стоїть, куча зелені, її не змиває. І, як всі добре знають, коли нема руху води, риба не клює. Тому можна відразу розпаковувати обидва фідери. Тож, друзі, приступаємо. Давайте потрохи ворушитись, облаштовуємо місцину. Хоча тут вже стоїть диван, що тут можна ще облаштовувати, я не знаю. Але все ж таки нюанси є. Збираємо рогачик, підставочку під вудлище. Сьогодні, я можна сказати, така собі експрес-рибалка. Дофіга з собою не набирав, не брав ні триногу, ні великий садок. Все-таки саме по мінімуму. Прям дуже респектую тому, хто сюди приволок цей диванчик. Це було зробити не так-то і просто, тому що це, друзі, острів. Сьогодні, до речі, у нас рибалка на фідер. По часу у нас вже без 15-ї, 2 година дня. З самого ранку вирішив не їхати, тому що зрання воду не пихають точно до 11-ї плюс-мінус. Але ви бачите вже скільки по часу і досі нема води. Ну, як би там не було, ми вже на місці і розбираємо фідера. Будемо чекати воду. Я гадаю, дочекаємось товчок води і тоді у нас щось проклюнеться. А може і по стоячій водиці щось ще буде. Так, друзі, відразу покажу, що у нас сьогодні по снасті. А по снасті у нас сьогодні моя дістанза. Це мій улюбленець по фідеру. Самий улюблений фідер взагалі, що у мене є. Дістанза 420 по росту. І тест у неї до 160 грамів. Перевіряємо стики. Так. Начебто все норм. Дивимося, як воно буде виглядати. Тут ми будемо сидіти. І от так от. І другий фідер, я, до речі, його нещодавно придбав. Це у нас також Brain Storm Twin. Дуже, от прям дуже схожа паличка на Apex Double. Ті, що трансформери карпові і фідерні в одному лиці. От прям дуже схожий. Але мені здається, Storm Twin, він більш таки має направлення під карпову риболовлю. У нього, сам коміль такий, мені здається, мощніший. І от навіть вершинка, дивіться, яка вона товста. Ну, за винятком квівертіпа. Тобто ось його збираєш, і якщо подивитись, от гляньте на сам бланк, він по всій довжині, прям такий мощний-мощний. Саме такий під гарну крупну рибу. Також 420-й зріст під річкову рибалку на Дніпрі, де треба такі прям силові заброси за горизонт. Ну, от, саме те, що треба. Блін, як тут класно, друзі. Тіньок. Сидиш просто, от дерева все прикривають. Дивіться. І ти сидиш на берегу річки Дніпро і релаксуєш отак на дивані. Блін, сюди можна з ночовкою, да? Взяв якесь одіяло старе, застілив або спальний мішок. Так от дивіться. Хлоп. І взагалі релакс просто. Ти що? І ще, друзі, що дуже приємно, от приїжджаєш на місцину і на якусь, і видно, що тут нормальні люди рибалять. Ніде не валяються там упаковки пусті з-під прикормки, якісь порожні пачки з-під цигарок. Тут один кастрик облаштований, там другий кастрик облаштований, все каменем обложено, щоб ніде нічого не загорілось. Ну, за це також респектую, так і треба. Що у нас далі? Далі нас тут зустрічає така голова підсаки. Нещодавно також заказав, бо одну таку просто тупо провтичив. І така вона класна, зручна, дозаказав. І вона відразу у нас становиться на отаку одночасну ручку. Ручка у нас скільки? 2 метри, по-моєму? Ні. Ага, ось довжина. Ручка у нас 1,80 м. Ну, тут під цей берег підвів, бачите, якраз то, що треба. Так, підсаку десь отут оприділим, під рукою на кущі вона лягає. Зверніть увагу, от наскільки я сьогодні зібрався. Все саме те, що треба. Єдине, що брав з собою табуреточку свою скіфовську, Skiff Tower. Дуже багато про неї питають. Друзі, дуже зручна штука. Посилання буде в описі, кому треба, дивіться. Вона, бачите, як таблеточка, взагалі місце не займає, а розкладується, класну табуретку.
це у нас нашивка. Десь сюди. Так, по катушках. Одна з катушок – це Brain Distanza. І друга катушка – Brain Energy SE-шка, оновлена версія. Взагалі, ви знаєте, дуже круто оце все відчувати. Давно вже я не тримав фідер в руках. Єдине, що нам треба дочекатись воду, щоб пішла вода. Тому що, от, якщо так наблюдати, вона навіть трошки в обратку зараз сунеться. Води взагалі нема. А як ми всі знаємо, риба на стоячу воду, ну, дуже погано реагує в плані того, що не клює. Движення води – це завжди движення риби. А коли вона рухається, вона активно кормиться. Це всім давно вже звісно. Ну нічого, будемо якось, може, прикормочкою роздраконювати. І Distanza, фу, аж розсікає воздух. По самій оснасті, дивіться, відразу вам покажу, нічого не буду видумувати, відразу 80, а тут навіть 90 грамів кормушка, тут 80. З такими от трубочками, вже народними, така собі народна снасть, але мені заходить, поводочки не крутяться, не в'ються, все нормально. Так, поводочки у мене з минулої рибалки вже нав'язані, в'язав я їх з 0,228 ліски, тому що це Дніпро, друзі, і треба, ну така, 0,2 як мінімум ліска. Ліска стоїть від Smart, а гачки у мене стоять 8 номеру, Brain Champion, нещодавно почав використовувати, що на фідер, що на поплавочок під карасика заходять на всі 100%. До речі, Made in Japan. Це що касається оснастки. Так, все, снасть змонтована, уже на мазі. Давайте подивимось, що я сьогодні взяв з собою задля прикормки. З минулої риболовлі у мене залишалась прикормка лящ-кориця. Непоганий варіант. Але сьогодні ми будемо використовувати прикормку від Інтеркріль, це лящ-шоколад. Ой, минулого року вона залітала, просто заходила. Взагалі, як профільна на ляща, вона, ну, просто бомбезна, але і іншу рибу ловить просто на ура, вплоть до карася. Пів пакетика цієї прикормки і кориці. Тут залишалось у мене, ну, може, чверть пакета. Отак заміксуємо і буде норм. Просто бомба-петарда. Криця з шоколадом. Ну така кондитерка прям дуже смачна у нас вийшла. Так, і додаємо крупну фракцію. Саме будемо використовувати конопля натуральна. Це у нас 3К бейтс. Куди ж, друзі, без крупної фракції? Нам же ж потрібна гарна риба. Десь пів упаковочки, отак от, коноплі додаємо. І, звісно ж таки, вішенка на торті, це атрактант Антарктик Кріль, крильова мука. Єсть. Тепер де б його води взяти, блін, сам кисіль. Ви ж бачила, що з водою твориться. Ну, це просто жесть. Все, прикормка то, що треба по консистенції. Тільки їй треба дати хвилинок, ну, 4-5 хвилинок постояти, щоб вона попила водички, набрала своїх властивостей. А ми тим часом трошки посидимо, понасолоджуємося природою. Просто подивіться на ці краєвиди. Ти що? Взагалі повний штіль на воді. Ще як буде рибка клювати, взагалі клас. Ну, я гадаю, прикормка у нас і готова. Можна забивати кормушки. Єсть, єдине що. Я забув з собою взяти своє ПВХ-відерце невеличке, щоб набрати води і в ньому мити руки. Але ж таки, я бачив десь тут отака миска пластикова, вона вже, ну,
підушатами. То я думаю, можна сюди буде перегрузити прикормку, а в моє відерко набрати води, щоб мити руки. Так буде логічно і правильно. По наживці у нас є опарик. І у нас є червь. Все, як зазвичай, для фідерної рибалки. Давайте, мабуть, спробуємо почати з бутерброда. А там далі воно покаже. Бутер дуже класно фіксує черв'яка на гачку. І він не так злітає, і його не так оббиває дріб'язок. Очень класна наживка по типу бутерброд. Все, друзі, зараз у нас все на мазі. Фідера закинуті, вершинки дуже гарно видно. Все під рукою, можна от сюди сідати. Оп. І просто релакс. От і все. Одним словом, я б це так описав. У випадку покльовки можна швидко зреагувати. Хлоп, іди сюди. Але ж таки водичка, я ж кажу, вона навіть трошки в обратку йде. Чекаємо воду, буде вода, буде риба, я гадаю так. До речі, звільнив відерце, зараз я його сполосну, прикормка перебазірувалась сюди, як я і планував. Наберемо водички, щоб руки мити. Це капець якийсь, дивись. Кисіляка. Більш-менш нормальна вода. Опачки. Так. Єсть. Друзі, поки мастився, я вже заробив першу покльовку. Не знаю, щось таке непонятно, чи є, чи нема. Ну, провтичив покльовку, це стопудов. Щось таке, як є. Зараз подивимось. Да. Ух ти! Да! Це у нас дядя Козлєвич. Саме те, що треба. Такий от козлик. Перша рибка, друзі. Ні, ну риба кормиться. Тобто... Не знаю, яка його кількість і яка активність, але саме ця особь, вона кормилась. Ви бачите, перша рибинка, ну це кості. Блін, я з собою, до речі, сьогодні взагалі не взяв ніякий садок. Я гадав, що я взяв маленький, такий, ну типа, сіточка така маленька. Але взагалі садка я сьогодні не взяв. Ну, такого можна відразу і відпустити. Ну бачите, щось відзивається. Я гадав, взагалі буде глухо, тому що, ну, скільки я рибалю по Дніпрі, коли води нема, ну, зовсім фігово. І ви знаєте, що приємно, що проклюнулася саме та риба, ну, яка для нас сьогодні, ну, предпочтительніше буде. Ви бачите, і прикормка у нас саме направлення під ляща, тому поки що, як про мене, все дуже хорошо. Так, єсть. І останнім часом, друзі, дуже раджу використовую, ну, я взагалі використовував в основному на рибалках на карася, ну, дуже класно допомагав отакий спрей. Це у мене спрей від Інтеркріль, полуниця. Запшикуєш черв'ячка і, ну, класно, працює штука. Ух ти, йо-моё! Ну, трошки поближче покажу вам. Така непогана покльовочка була, і отакий от ладошечний карась. Ну, карась, як ми всі прекрасно знаємо, він бешена риба, скажена, і клює навіть такий ладошечний, ну, з гарною покльовкою.
Да, сьогодні поки що трофеїв нема, ну такої більш-менш нормальної риби, але щось прокльовується. Пару холостих покльовок було, і це хорошо. Я гадаю, якщо б йшла водичка, ну було б взагалі чудово. Такі підлящі б, як тут зазвичай, клювали б нормально. А цього карасика давайте випустимо. Один гачок тут, в принципі, в нормі. Тільки карась. Один трошки пожував і все, так можна перезакидати. Дозабив кормушку, все. Кліпса. Опачки! О! Оце вже, да, оце, друзі, оце воно. Це ілі крупний карась, ілі те, що нам треба. Поцікавіше буде. В бровку стало. Хорош. Друзі, я думав, що обірву. Хоча, да, один гачок, виходить, я одним гачком зачепився, я його і обірвав. Береговий свал, виходить, він ну, дуже такий круто йде, і тому постійно за нього чіпляється. Треба дуже швидко виводити, піднімати фідер високо і швидко виматуватися. Ну дивіться, цей козлик ще поцікавіше. Такий вже на фоні руки, в дві ладошки. До речі, бачите, зараз вам покажу, також ця рибка кормиться. Я ж кажу, по кльову нема такої роздачі, але рибка прокльовується. І розміру того, що минулоріч нема. Ну, минулого року, я пам'ятаю, по температурі було вже прохолодно. Я вже костюми одягав, вже в штанях, а зараз гляньте на мене, я в шортах і навпаки, від сонця ховаюсь. Ну, непогана рибка така. Випускаємо відразу. Сьогодні у нас catch and release. Піймав, відпусти. Чотенька кліпса. Та й працюємо вже в одну точку по орієнтиру. Водичка стоїть, тому максимально всі шанси, що б'ємо в одну точку на дні. Хоч і 10-11 метрів глибина. Та давай уже, а ну-ка йди сюди, да. Єсть, попав. Друзі, хтось так типу потихеньку просто підсмоктував. Кінці-кінців я його засік. Таке щось непонятне йде. Зараз подивимось, що за риба. Бровку провів. Карась. Так, а як би в тебе... Так, щоб без зеленки. Бачите, на один поводочок теж доволі таки непогано прокльовує. Ну такий карасям, бо на гарний пучок черв'я клюнув. Навіть не пошкодив його. Зараз ще одного черв'ячка сюди навісимо. І все. Глянь, навіть на карасю піявки є. Це що? Ага, і в рот он одна поповзла. Це каже про те, що ну да, рибка не дуже двигається. Як і вода, собственно. Бачите, тут взагалі каша. Карась убігає. Один гачок у нас тут нормальний був. Нижній я його і не трогав. А то інший перенаживив. Забиваємо кашку і все, перезакидуємося. Якось взагалі так дивно з покльовками цього разу. Стояли оба фідери хвилин 20, взагалі не шелохнулись.
А потім в одну мить просто на один і другий бачу, починає шевелити. Таке проходяща якась риба з тайкою. Начебто покльовка, ну, гарної риби. Прям таки гарна. Зараз подивимось. Головне, щоб в берегову бровку не став. Ні, провір. Підлящ. Ну да, все гарніше і гарніше. А ну, зможемо. Так не хочеться, чесно кажучи, по цаку. Оп-оп-оп. Та хороший. Ага. Не хотілося б по цаку в цю фігню замазувати в зеленку. О, ну так це вже риба. Ля-ля. Все краще і краще. Ну це такий вже півкілошний підлящ. Стабільно. Гарна рибинка. О, такий красавчик. То що треба. Давайте не будемо його довго мурижити, зразу відпустимо. Підростай. Так, а тут же ж нам треба вибрати слабину. Тільки закинув цей фідер. Сів вибирати слабину і на цей покльовка. Ну, рядишком, ви ж бачили. Цікаво, друзі, що тут ночі було б? Ну, тут дуже гарна яма. Мені здається, якщо нічна рибалка, тут би щось цікавеньке було. Такі ж шматки червів понаживлять, то я думаю, хтось би б нормальний клюнув. Ты, блин, опять камни. Так. Отакий, друзі, карасямба. Також непоганий карасик, такий заладошечний, не крупний. І та ж сама історія. Тільки що в береговій бровці став, виходить, кармачок. Ну, воно не кармачком зачепилось, а саме гачком, другим гачком. Подергав-подергав, ну, відчуваю, що відірвав. Витягаю, гачка, звісно, нема. У мене є одна ідейка, що можна зробити. Поставимо по одному гачку, але гачки зараз перев'яжемо, поставимо дуже крупні, щоб, знаєте, прям по три там черв'ячки наживлять, щоб прям такий пучок саме на ляща був. Ну а так та рибка клює, карасики, козлики. Непогано. Клює і відразу відправляється підростати. Показую, що я хочу зачудити. Ліску таку я і залишаю, 0,228. Вона, в принципі, нормально на розрив підійде. А гачок хочу поставити третього номеру КР24 Light Special. Дуже класні гачки весною на крупного карася мене завжди рятували. Ось дивіться, я кладу гачок. Де він? Ага, ось фокус. І рядышком я, от щоб ви розуміли, ноготь мого мізинця. Ну, крупний гачок, дуже крупний гачок, такий нетиповий для фідеру взагалі. Але давайте спробуємо. Офігіть, як? Друзі, ну я не знаю, це якийсь нонсенс. Я поставив отакий гачок,
отакий гачок. На нього влізло 4 нормальних черв'яки. Ну от прям отакий от шматок, ну наче 5 копійок, я не знаю. І клюнула отака густира. І причому майже відразу. Не знаю, був ли резон таке робить. По снасті міняти. Ну може це таке зальотно. Також випускаємо. Хорош. Покльовочка. Тільки поставив крупний гачок на дистанцію, а другий фідер взагалі хочу вже сматувати. Щось, ну, на два мені не заходить. Придави. Так, хто це в нас? Це в нас отакий карасямба. Ну, карась сьогодні, друзі, прям по стандарті клює, такий заладошечний. Якщо напожарять комусь карася, отакий от саме то, що треба. Дивіться, що я хотів показати. Взагалі не видно гачка. Де він там є? О, ось він виходить. Ну тут прям гак такий нормальний, я не знаю. Взагалі на розмір риби ніяк не вплинуло те, що я поставив великий гачок і жмут. Гляньте, який жмут черв'я. Просто це він його вже трошки обірвав, він звисає. А так прям пучок, такий прям пучок-пучок був. Тому більше, мені здається, роль грає, яка саме в цей момент риба там знаходиться, яка підійде до наживки, до кормачка, да, там, до кормушки, почне там кормитись, така риба і візьме. Тому що, ну, бачите, укрупнились, але щось розмір риби такий же. Отака от рибуха. От заплутав трохи. От бачите, по розміру сьогодні плюс-мінус одна і те ж. Такі, в дві ладохи. Підлящ. Я гадаю, якщо б течія була, все було б взагалі по-другому. Уже майже повністю зібрався, мій човник мене чекає на воді, Акваманія 240, до речі, ссилочки на Акваманію завжди в описі, перевірені вже роками, дуже якісні човни. Також, друзі, в описі ви знайдете всі корисні посилання на снасті, котрими я рибалю. Не забуваємо донатити на ЗСУ, це дуже важливо, ссилочки на донат також в описі. Серега Іволгін тримає руку на пульсі, він знає, що, де, коли і кому потрібно саме там напередку. Я гадаю, друзі, наступного разу ми сюди попадемо, коли буде йти водичка, і можливо я щось спробую замутити таке, типу, вечірню, або таке, щоб і ніч захватувати трошки риболовлю, хочеться нормального ляща втягнути. Ну, а на сьогодні поки що і все. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте це відео. Всім пока!